ми зібралися тут в укритті і розпочали малювати. Ми хотіли, щоб місце, яке рятує життя, наповнилось життям і стало місцем для творчості, для якихось арт-ініціатив. Основна маса людей – це ті мешканці, які тут живуть в ліцеї через військову агресію Росії. Дуже важливо, що ця вся акція була за підтримки арт-терапії. Так, все було скеровано на саме арт-терапію і об'єднання людей, не в спільну толоку, а власне в розкриття творчого потенціалу кожного. Від маленької дитини до дорослих дівчаток, і бабці, і песики тут всі малювали. Вітиски долоньок, бажання, коли що я зроблю, коли закінчиться війна. Неймовірні емоції, які опанували людей, і кожен доробок, кожна прописана краплиночка – це є частинка вимушено переселених осіб і так само гостей міста. Під впливом мого гніву, агресії, я вирішила намалювати цей Кремль, який просто палає від моєї злоби. Я вирішила зробити цей малюнок «Очі Маріуполя». Для того, щоб ми пам'ятали, де були ці люди, саме в бомбосховищі. Для того, щоб ми пам'ятали героїзм цих людей, 82 чи 83 доби вони там простояли. Вони боронили нашу країну, вони боронили місто.